У ЗМІ з'явилася інформація про те, що до реанімаційного відділення Виноградівської райлікарні потрапив чоловік із підозрою на отруєння грибами. Сам він із Королева, що на Виноградівщині. Наразі, як пишуть ЗМІ, у чоловіка стан критичний. Лікарі застерігають, такі складні випадки трапляються нечасто, але вони є, тому треба бути обачними. І не завжди вживання грибів – це є предметом отруєння. Ну, фактично, отруєння викликають в основному це такі гриби, як бліда поганка і мухомори двох видів. А ось і ці шкідники лікарі кажуть, треба запам'ятати назавжди. Як виглядає небезпека? Симптоми – це найперше біль, може бути слюновиділення, це диспептичні явища, тобто проноси, блювоти і так далі. Ну, в першу чергу ми стараємося або викликати блювоту, промити, назначається гіпертонічний розчин солі, потім вживається до 10 літрів ізотонічного, тобто фізіологічного розчину солі, і вводиться певні препарати, і хворий скеровується зразу в лікарню. Якщо ви з маличку полюєте на дари лісу, то вас, напевне, навчили відрізняти отруйні гриби від їстівних. І знаєте, на це варто сподіватися, оскільки необачність, а інколи необізнаність може призвести до страшних наслідків. А любителів такого полювання на Закарпатті чимало. Люди кажуть, обожнюють цю справу і начебто можуть відрізнити їстівний гриб від отруйного. Ми в лісі живемо, гриби ми знаємо прекрасно всі. Такий, що не добрий, ми його не приносимо до базару. Як ото може розрізняти? Я беру їсти, я беру збирати. Емоції такими отруєте, кое-який має здоров'я, кое-як один їсти гриби. Треба прокип'ятити, проварити гриби. Потім приймати. Ось такі трофеї можна здобути після кількох годин плідної праці та класного відпочинку. Однак іще раз вам усім нагадую, у ліс треба йти підготованими і як мінімум відрізняти бліду поганку від сироїжки.